у розв'язуванні завдання такого типу. Маємо рівняння. Питання. При якому значенні B дане рівняння має одним з коренів число мінус 2? Тобто, ще раз, при якому значенні B коренем даного рівняння або одним з коренів даного рівняння є число мінус 2? Аналізуємо умову, розбираємося. Ну, я вважаю, що все це рівняння можна скоротити на 7, а потім замість х підставимо мінус 2. Скоротити на 7. Ну, скоротити трохи не підходить. Скоротити хочеш позбутися, да? Угу. То не скоротити, а домножити, можливо, на 7. Домножити на 7. Ну, вже як домножати, то на 49, але тут буде велике число. Давай з'ясуємо взагалі про суть даного завдання. От що ми маємо? Як ти розумієш? Дивись, b квадрат x квадрат поділити на 49. 5 сьомих bx мінус 14 дорівнює нулю. Взагалі, що це за рівняння? Ну, це є квадратне рівняння. Це квадратне рівняння. Але давай його так запишемо, щоб було зрозуміло, які це рівняння має коефіцієнти. Або так давай визначимо. Давай для зрозумілості запишемо, чому дорівнює перший коефіцієнт А. Коефіцієнт А дорівнює одиниці. Ти так думаєш, да? Коефіцієнт А у загальному вигляді АХ квадрат додати БХ додати С дорівнює нулю. Отже, коефіцієнт А це все, що стоїть при х квадрат. Да? Тобто, А, пишемо, А дорівнює в даному випадку? Б квадрат. Б квадрат поділити на 49. Так. Далі. Коефіцієнт Б. 5 сьомих Б. Б. Але це буде другий коефіцієнт. Ага, тут накладка виходить у нас, так? Давайте тоді так зробимо. Оце буде перший коефіцієнт, а оце буде другий коефіцієнт, так? Чому він буде дорівнювати? 5 сьомих b. Мінус 5 сьомих. Мінус 5 сьомих b. Давай запишемо. Поки з цим розбираємося, зараз з'ясуємо або здогадаємося, як виконувати це завдання. Ну і нарешті третій коефіцієнт. Мінус 14. Мінус 14. Все правильно. А що означає, що коренем даного рівняння, або там в задачі уточнюється, одним з коренів даного рівняння є число мінус 2. Як ти це розумієш? Отже, воно задовольняє дане рівняння. Задовольняє дане рівняння. Тобто, якщо ми підставимо замість якої зміни? Замість зміни x. x мінус 2, то ми отримаємо правильну рівність. Так? Так. Отже, з чого розпочнемо? Підставимо мінус 2 замість x. Замість x. Якщо мінус 2 корінь рівняння, то ми тоді маємо наступний вираз. B квадрат помножити на мінус 2 до квадрату поділити на 49, відняти 5 сьомих. B помножити на мінус 2 і відняти 14. І відняти 4. На рівні 0. Ну, зовсім з'їхав, дивись, куди це все пішло в тебе, бачиш? Все над рискою другу, так? Да? Тому зараз давай запишемо правильно. Пишемо 5 сьомих як коефіцієнт. Так. B множник знову над рискою B, а от тепер буде X на мінус 2 та мінус 14 дорівнює 0. Аналізуємо вираз, який отримали в лівій частині, що маємо? Квадратне рівняння. Відносно нової зміною. Якої зміною? B. B квадрат. Да? От B квадрат, B і B в нульовому степені. Це квадратне рівняння, але відносно зміною B. Те, що нам потрібно знайти, да? Отже, розпочинаємо. Віймаємо B квадрат помножити на 4, поділити на 49, відняти 5 сьомих B. Так ти не множиш. Ти ж помнож на мінус 2. І буде скільки? Загубив, так? Давай. От зараз мінус 5 сьомих нам потрібно помножити на мінус 2. Буде 10 сьомих. Та мінус на мінус? Плюс. Плюс. То змінюємо знак, буде плюс 10 сьомих b мінус 14 дорівнює 0. Ну, перший коефіцієнт який? 4,49. 4,49. Другий коефіцієнт? 10 сьомих. І нарешті третій? 14. 14, да? Мінус 14. Мінус 14. Будемо домножувати чи ні? Ну, необхідно. Необхідно, так? Да? Давай. Тоді буде. Помножимо. На скільки? На 7 спочатку. Чи на 49? Можна на 49. На 49. Діймаємо
4b квадрат додати 70b. Так, так, так. І відняти 14 помножити на 49. На 10 множимо 490? 490. Так. І 4 на 49. Давай 4 на 40. 160. 160 і 4 на 9? 36. 36. Отак. Угу. Додаємо, маємо 6, 15, 18. Так. Одиницю запам'ятовуємо, маємо 686. Так. Але можна скоротити, да? 4, 70, 686. На 2 точно? На 2 точно. Бо парні, так? А от на 4. Чи 70 ділиться на 4, чи ні? Ні. Ні, 35 буде приділені так. На 2, да? Ну, а тут уже. Тоді буде яке рівняння? Тоді маємо рівняння 2. Б квадрат. Додати 35. Б. Відняти. І відняти 343. 343. От зараз наша задача – розв'язати рівняння, яке ми вже отримали в результаті деяких перетворень. Отак, да? Ну, з'ясовуємо, як будемо розв'язувати це квадратне рівняння. Через дискримінант? Так, звичайно ж, через дискримінант. Отже, шукаємо, дискримінант дорівнює. Дискримінант дорівнює b квадрат відняти 4ac. Дорівнює. І тоді маємо 35 в квадраті. 35 у квадраті. Відняти 4, помножити на 2 і помножити на мінус 343. І на мінус 343. Дорівнює. Так. Зробимо, сюди запишемо відповідь, а зробимо обчислення. Так. 35 у квадраті. Шукаємо швиденько. Так, 35 у квадраті. Маємо 25. 5, 5 записали, 2 пам'ятаємо. 15 і ще 2, 17. 170. 175. 175. Залишаємо. Тут працюємо. Тоді, так, ми ж тут ще не домножили, це тільки так. А, це ж тільки на 5 домножено. Да. Так, ще на 3, так. І ще на 3. Тоді маємо 15, 1 запам'ятовуємо, 9, 10. І тоді маємо 5, 5 2, 12, 2, 1. 1225. Так. Наступна дія. Відняти 8. Множити 8. На мінус 343. Тобто дія буде плюс. 343 множимо на 8. На 8. 343 на 8. Отримаємо 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 8, 32, маємо 4, 3 запам'ятовуємо, 3 на 8, 24 і 3, 27. І пам'ятаємо, що треба додати, да? До цього числа додаємо у стовпчик. Тоді маємо 1225, додати 2744, отримаємо 9, 6, 9. 3. 3969. Отже, наш дискримінант дорівнює 3969. Підготуємо дошку далі. Добре. Яка наступна дія, що нам потрібно з'ясувати? Знайдемо корінь. Чи є квадратним коренем дане число? Так? Отже, дискримінант знайдено. Переходимо до коренів даного рівняння. Розписуємо. Запишемо загальну формулу. Так, B. От правильно. Не x, а b. Це типова помилка, якщо тут x написати, бо розв'язуємо рівняння відносно змінної b. b буде обчислюватись за формулою. Мінус другий коефіцієнт. Давай писати зразу, який в нас другий коефіцієнт, бо b і b у нас тут. Мінус 35. Плюс мінус корінь із 3969. Та і поділити. Поділити все це на 4. І поділити все це на 4. Ну і запишемо. Охайно b дорівнює. От тепер рівняння можемо витерти. В чому у нас зараз ускладнення? Занадто велике підкореневе число. І здогадатися, яке тут буде число, неможливо. Хоча можна подумати. 3600 – це 60, да? І число закінчується дев'яткою, то це отже, може бути це або 7, або 3, да? Але покажемо прийом, як знаходити. Розкладемо на множники. Так, підкореневий вираз. 3969 розкладаємо на множники. Одразу можна сказати, що ділиться на 3. 3, 3 9, 6, 9 ділимо на 3. Отримаємо 1000. 1.
23. І знову на 3. Тоді отримаємо 4. 13 беремо число 12, ділимо на 3. Одиниця остача 12 ділимо на 3. Знову отримаємо 4. 4. І 3 поділити на 3 маємо 11. 1. І знову сума цифр сума числа 9. 4 плюс 4, 8 плюс 1, 9 ділиться на 3. Отже, знову на 3. Так. 4 поділити на 3 маємо 1. Одиниці запам'ятовуємо. 14 на 3. 3. Маємо 4. Залишається 2. 21. І 7. І 7. Сума цифр знову ділиться 12 на ділиться на 3. Знову маємо 4, двійка залишається, 27, маємо 9. 9. А от 49 ділиться? Це є квадратом сімки. Це квадрат 7. 7 в квадраті і 3 в якому степені? В четвертому. Або 9 у квадраті, да? Або 9 у квадраті. Або 9 у квадраті. Тоді число 3969 – це буде число? Це буде число 9 у квадраті та помножити на 7 у квадраті. Тоді коренем з цього числа буде? 63. 63. Корінь з 9? 9. З 9 квадрат. Корінь з 9 в квадраті 9 і 7 в квадраті 7. 7. 7 на 9 – 63. Отже, перший корінь цього рівняння. Отже, перший корінь цього рівняння. B1. Буде становити мінус 35. Додати 63 поділити на 4, отримаємо 28. 63 мінус 35 – 28, пише четвертих. 28 четвертих або? А, і тоді приділені на 4, 3, маємо? 28 на 4 – 7. 7. 7. І друге значення B, B2. B2 дорівнює мінус 35 міняти 63 поділити на 4. І знову пишемо правильно. Нікіта, запиши так, як потрібно. B2 так, дорівнює. Так. Так, тоді маємо мінус 98. Мінус 98 поділити на 4. Давай усно скоротимо на 2, скільки буде? 45. Тоді маємо 49 других. 49 других виділяй, мінус не загуби. Мінус 49 других. Других. Ну або виділи. Або якщо виділяти цілу частину, то маємо 24 цілих одна друга. Одна друга або 50-х. 24 цілих одна друга. Ну тепер висновок. Для чого? Що ми шукали? Для чого це нам було потрібно? Отже, маємо, що при B, який дорівнює 7 або 20. Мінус 24,1, отримаємо, що одним із коренів рівняння є мінус 2. Даного рівняння буде число мінус 2. При b рівному 7 або b рівному мінус 24,1, одним з коренів даного рівняння буде число мінус 2. Завдання виконали.